Франції сьогодні обирає депутатів до Національної асамблеї Нижньої палати парламенту. Вибори ініціював Еммануель Макрон, сподіваючись посилити свої позиції на політичній арені. Натомість він може втратити навіть ту владу, яку має. Чи прорахувався французький президент, розпускаючи парламент, з'ясовувала Леся Головіна. Стрибком у невідомість. Саме так називають нинішні вибори у Франції. Еммануель Макрон, розпустивши парламент, сподівався посилити позиції своєї політсили, партії Відродження, але опинився за крок до втрати влади. Франція вперше в історії може отримати повністю ультраправий уряд. Розпуск Національної асамблеї викликав певні побоювання серед частини наших європейських та міжнародних партнерів. Навіть з процентних ставок на фінансових ринках видно, як зменшується довіра до нас. Це тому, що ми стоїмо у глухому політичному куті, чи тому, що до влади може прийти Національний фронт, поки ми не можемо відповісти. Рішення Макрона про дострокові вибори різко критикували навіть його однопартійці. Франція котиться до дідька. Так, на розпуск парламенту відреагував міністр фінансів Брюно Ле Мер. Чинний очільник уряду Габріель Аталь, який першим втратить своє крісло в разі поразки, назвав рішення Макрона жорстоким. Я кажу це в час, коли світ переживає труднощі. Чи хочемо ми дати ключі від вантажівки людям, які не готові керувати? Ось що поставили на карту на цих виборах. Я готовий. Еммануель Макрон розпустив Національну асамблею після принизливої поразки на виборах до Європейського парламенту. Тоді переконливу перемогу здобула праворадикальна сила лобістки Путіна Марін Ле Пен та Жордана Барделли. Їхня партія набрала понад 30%, партія Макрона вдвічі менше. І наслідки політичного шторму у Франції важко передбачити. З точки зору Європи та Європейського Союзу ми бачимо дуже міцне бажання Жордана Барделли переглянути багато речей. Бюджет Франції, систему оподаткування, громадське телемовлення, імміграцію та надання прихистку. Ми бачимо його стійке прагнення, якщо не здійснити Фрекзит, так хоча б зробити Францію більш незалежною від Євросоюзу. У чинному парламенті політсила Макрона мала більшість, але не абсолютну. Для ухвалення законів президенту доводилося домовлятися із суперниками та шукати компроміси. Так було з пенсійною реформою, яку Макрон провів узагалі повз парламент. За це президента критикували, а його уряду вже 28 разів намагалися висловити вотум недовіри. Для Макрона ці вибори не лише можливість зупинити посилення ультраправих, але й шанс зміцнити власні позиції. Щоправда, соцопитування прогнозують переконливу перемогу саме Національному фронту. Альянсу Макрона – третє місце. Та попри все, він закликає не робити передчасних висновків. Хто вони такі, щоб розказувати нам, якою має бути Конституція? Хто вони? Про яку політичну культуру ми зараз говоримо? Я думаю, що нам потрібно поважати вибір французів. Це саме те, чого я хочу. Якщо ідея Макрона провалиться, новим прем'єром стане 28-річний лідер партії Ле Пен Жордан Барделла. Він уже заявив, що буде підтримувати Україну, однак своїх військових не відправить. Моя позиція щодо цього конфлікту дуже ясна. Ми підтримуємо Україну і бажаємо уникнути ескалації конфлікту з Росією, яка є ядерною державою. Якщо я стану прем'єр-міністром, французьких солдатів не буде на українській землі. Марін Ле Пен у перегонах участі не бере, вона націлена на президентське крісло. Однак хто б не прийшов до влади, Макрон ще на 3 роки залишиться на своєму місці. А відтак вся внутрішня політика лежатиме на плечах уряду, а зовнішня і оборонна залишиться в руках президента. Леся Головіна, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».